Вітаю вас в рубриці «Англійська за кавою». Ми будемо в такій невимушеній атмосфері з вами говорити про основи англійської мови. Тому приготуйте для себе каву і насолоджуйтеся цим уроком. Попередньо ми з вами, друзі, говорили про те, як правильно вживати дієслово «бути». Ми казали, що «я є» – це «I am», «він є» – це «he is» і так далі. Якщо ви, бува, ще не переглянули цей урок, тоді поверніться назад, перегляньте його і вже з чистим сумлінням прийдіть до цього. Тому що в англійській мові все є пов'язане. І без тієї інформації ви не зможете повністю охопити сьогоднішній урок. Щоправда, перепрошую, що не на терасі, тому що я для себе прийняв рішення, що про цю рубрику ми будемо розмовляти на терасі. Проте занадто сильна спека не дає мені змоги це зробити на вулиці. Однак і надалі я намагатимусь знімати для вас відео саме на вулиці, на природі, можливо, щоб це було максимально невимушено. Отож, сьогодні ми поговоримо про дієвідмінювання, дієслів. Тобто, то було дієслово «бути», а сьогодні дієслова в цілому. І в нас є типове дієслово «drink». Я думаю, що ви знаєте, що «drink» означає «пити». От, власне, я це зараз і зроблю. I drink. Я п'ю. Нам потрібно навчитися відмінювати стосовно кожної особи. Як буде «я п'ю», «він п'є», «вона не п'є» і так далі. Тому цей шаблон однозначно собі занотуйте і тренуйтеся з різними дієсловами. Принцип, він є один і той самий. Для регулярних, постійних, часто повторюваних дій діє оцей концепт, який ми зараз з вами обговоримо. Наприклад, я хочу сказати, що я п'ю каву кожного дня. Як це відбувається? Ми кажемо I, що, власне, ви вже знаєте, drink, п'ю, далі слово coffee, coffee, кожного дня, every day, регулярно. Це є стверджувальна форма. Якщо ми хочемо сказати, що ти п'єш каву, або ми п'ємо каву, або вони, там той самий принцип. Тобто, you drink coffee every day. We drink coffee every day. І they, вони, drink coffee every day. Тобто концепт той самий. Зараз ми з вами будемо ще багатько тренуватися, проте я хочу, щоб ви зрозуміли сам концепт. Як зазвичай, ми беремо одне оповідання про Івана Двірника. Ми охоплюємо попередню тему, беремо все, що ми вивчили попередньо, і беремо цю тему, ліпимо сюди, і в нас виходить вже історія дещо глибша, ніж була минулого разу. Тому спочатку так деталізовано ми її розбираємо, після чого ми будемо відповідати на запитання. А я ще зроблю ковток кави. Отож, наше оповідання. Іван is a janitor in Lviv. Іван є двірником у Львові. Діє слово «бути». He works hard every day. Іван – це є третя особа, тому ми додали есочку. Він працює важко. He works hard every day. Кожного дня. He wakes up early. Він прокидається. Знову ж тут є есочка, тому що це він. І це є дія. Прокидатися, працювати – це є дія. He wakes up early. Він прокидається рано. І зараз я буду ставити вам запитання. Натискайте паузу, якщо ви, бува, не встигаєте, і вголос намагайтеся відповідати на ці запитання, які я вам поставлю. Припускайтесь помилок, тому що це не страшно. Власне, на своїх помилках ви будете вчитися. Let's go! Who is a janitor in Lviv? Хто є двірником у Львові? Скажіть, що Іван є, попередня тема, двірником у Львові. Іван is a janitor in у Львів. У Львові. Повторіть. Іван is a janitor in Львів. Does Іван work hard every day? Чи Іван важко працює кожного дня? Скажіть так, Іван важко працює кожного дня.
Не забудьте про есочку, бо Іван — це третя особа, це і він. Іван works hard every day. Повторіть. Іван works hard every day. What time does he wake up? О котрій годині він прокидається? Скажіть, що він прокидається рано. He wakes up early. What does he clean? Що він прибирає? Скажіть, що він прибирає школу. He cleans the school. Повторіть. He cleans the school. Does he drink coffee every morning? Чи він п'є каву щоранку? Скажіть, що так, він п'є каву кожного ранку. Це є дія, плюс ми додаємо есочку. Дві підказки. He drinks coffee every morning. Повторіть. He drinks coffee every morning.